Михайло Цимбалюк, «Батьківщина». Розпочалася шоста сесія дев'ятого скликання. Перед нами, перед парламентом є серйозні виклики. Сьогодні Юлія Тимошенко на Погоджувальній раді чітко засвідчила позицію нашої політичної сили і фракції в парламенті. Ми вимагаємо негайно, щоб все-таки ухвалили законопроект за номером 4680, щоб газ українського добування пішов для потреб населення і комунальної сфери. І тоді ціна буде значно нижча. Від цього підуть зменшення тарифів на інші послуги для населення. Наступна річ. Ми вимагаємо, щоб ті кошти, які поступили від Міжнародного валютного фонду, 2,7 мільярди доларів, частково пішли на погашення самих тарифів, тобто на субсидії. Ми зареєстрували сьогодні законопроект, де передбачили більше 1 мільярда доларів саме на ці витрати. Тому що населення України, більше 2 мільйонів домогосподарств, сьогодні користуються субсидіями. Ми вважаємо, що це занижена цифра, бо сьогодні велика кількість громадян не можуть поновити і ті пільги і субсидії, які раніше вони отримували. Ми вважаємо, що на цій сесії ми маємо ухвалити законодавство стосовно пенсійного забезпечення. Насамперед, це військовослужбовців, які звільнилися на заслужений відпочинок з різних структур силових і Міністерства оборони. Вони знову вимагають поновлення справедливості. І на завершення, ця сесія має бути сесією соціальної політики заради благополуччя наших громадян. Дякую.